那时候就跟忙的人跟他说了的，后面也只是不是？Может, ты намусорила, дай бог. А ти какать не будеш потом по носику, Машуль, після такої порції мандарини? Все, Маш, більше не будеш ти сьогодні їсти мандарини. Ти бачиш, як не тільки у нас Новий рік, у Маші також мандаринове свято. Ушей. Машка. Порядок маєш в лічині? Наїлась ти? Тебе називається не наїлась, а напилась. Бачите, не тільки ми мандаринки полюбляємо, Маша теж хомячить. Маш, що там, порядок, ні? Їда, звісно, що ти таке, Маш? По всьому стільці порозкидала.